Піймайте момент, чому варто рано вставати, навіть якщо це не просто. Використовуйте найпродуктивніші години. Одного ранку, у середині другого століття нашої ери, наймогутнішу людину у світі розбудив його ординарець. Можливо, це відбувалося у наметі на передовій під час війни з германцями або під час однієї з частих і виснажливих подорожей імперією у Малій Азії, Сирії, Єгипті, Греції чи Австрії. Але цілком могло відбуватися і у палаці в Римі. Це була рання година, дуже рання. Сонце ще не зійшло, було прохолодно, темно і тихо. Як і будь-якій нормальній людині, марку аврелію в глибині душі не хотілося вставати, а хотілося згорнутися калачиком і залишитися під теплою ковдрою. Там було приємніше, там було простіше, але потім він опанував себе. Хіба для цього я народився? Запитав він себе для того, щоб ніжитись. Для того, щоб уникати труднощів. Я маю йти виконувати свої людські обов'язки, сказав він, витягаючи ноги і опускаючи їх на підлогу. Хіба не бачиш, що рослини, птахи, мурахи, павуки та бджоли зайняті кожен своєю справою і намагаються, як можуть підтримувати ладосвіті, сказав він не лише собі, а й нам. А ти не бажаєш братися за свою людську працю? Чому ти не поспішаєш робити те, що відповідає твоїй природі? Я вперше прочитав цей уривок з роздумів Марка Аврелія, коли мені було 19. Це було ще до того, як я покинув коледж, і я так само вмовляв себе майже щоранку. Мені треба було підніматися ні світ, ні зоря, щоб йти на лекції, які мене зовсім не надихали, і моїй ницій частині відчайдушно хотілося їх прогуляти. Тому було так цікаво прочитати про те, як наймогутніша людина у світі соромила себе за те, що їй не хотілося вставати з ліжка. Цьому чолов'язі було складно змусити себе вилізти з під ковдри і торкнутися ногами холодної підлоги, як і кожному з нас. Я роздрукував цей фрагмент і повісив на стіну поряд зі своїм столом.